Тренування онлайн та облаштування кортів – так нині проводять час наставники та вихованці Сумської тенісної академії. Ми продовжуємо серію сюжетів про спорт на карантині. Займаємося благоустроєм нашої бази, зробили новий вхід на корти, вхід для того, щоб не заважали тренуватися ті, хто приходять на корти. І вже був новий зроблений 3 роки тому, а це ми зробили другий вхід. Карантин завдав удару не лише на тренувальний процес, але й на змагальний. Скасували низку турнірів у Сумах. Тільки у травні повинні були відбутися 6 турнірів. Це три турніри під егідою Федерації тенісу України, 2 турніри любительські та один турнір смотр-конкурс до 10 років. Нині корти порожні. 3 тренери з великого тенісу та 2 з настільного з юними спортсменами займаються в режимі онлайн. Маємо контакт з батьками, з учнями, записуємо відео тренування кожен тиждень, даємо програму. Як саме це відбувається, розповів переможець і призер всеукраїнських турнірів Матвій Лемішко. Нам скидають в групу Вайбері якісь вправи, щоб ми не сиділи вдома та не забували, що таке спорт. І по цим вправам ми стаємо сильнішими та підготовуємося до тенісу. На цей сезон я хочу виграти літом, якщо відкриють теніс, ну і всіх, якщо пройде карантин, то хочу виграти, спіти виграти якісь хоч по Україні турніри, тому що рейтинг треба піднімати. На літній сезон і друге півріччя загалом у муніципальному спортивному клубі «Тенісна академія» планують 4 турніри Федерації тенісу України. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.